Але українських діаспор створюють у столиці українці з усього світу. До Русанівського парку сьогодні завітали представники 12 країн. Які дерева посадили та для чого ця алея, дивіться далі у сюжеті. Віта живе у Туреччині вже понад 25 років. Каже, попри те, що нині її життя повністю пов'язане з цією країною, сумує за батьківщиною. Тому і вирішила залишити тут частинку себе. В Туреччині дуже багато дерев. Ми подивилися, яке дерево приживеться в Україні. Тому що, якщо посадити те ж саме олівкове дерево, воно в Києві не зможе жити, тому що воно холод не переносить. Тому ми вибрали дуб, те, що вже точно воно буде жити тут і буде від української громади Туреччини. Садити дерево на алеї діаспор українка приїхала разом із чоловіком. Я дуже люблю цю країну, бо між Україною і Туреччиною насправді багато спільного. Тому я вирішив підтримати свою дружину та посадити тут дерево разом. Хочу, щоб у цій країні щось нагадувало і про мене. Дуби, сосни, тополі, горіхи та бук. Для висадження кожна діаспора обирала своє дерево. Ми будемо саджати калину. Це так вирішила діаспора, тобто ми збирали голоси і проголосували всі за калину, так? Так, більшість голосів за калину. Це як особлює Україну. Ми сумуємо за Україну кожного дня. Участь в алеї бере понад сотня держав по дереву від країни. Саджатимуть алею кількома етапами, адже зібрати всіх одразу, кажуть ініціатори, неможливо. Ми плануємо на кожен сезон, тобто два рази на рік можна висаджувати, це весна і осінь. Ми плануємо до 20 дерев кожного разу висаджувати. От таким чином, я думаю, 2-3, можливо, 4 роки і вже повністю сформується алея. Вони пишуть, приїздитимуть сюди, бачитимуть свої дерева. І таким чином є надія, що ми створимо все ж таки майбутнім культурний центр. Біля кожного саджанця залишають пам'ятний напис. Так, за словами організаторів, ця алея символізуватиме зв'язок з українцями в усьому світі. Іванна Ілліна, Василь Мановщиков, подробиці телеканал Інтер.